Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велика кількість тем назбиралася у нас до цього часу. Будемо з вами упродовж трьох інформаційних годин говорити про міжнародну арену, якою ситуація є там, про що Україна вже вкотре просить у своїх союзників. Поговоримо з вами також і про роковини однієї трагедії, яка трапилася 25 серпня 2023 року. Але починати будемо із міжнародної арени, зокрема з Франції. Поговоримо про тамтешні затримання, які насправді сьогодні, у неділю 25 серпня, буквально замайоріли у стрічках соцмереж українських та міжнародних медіа. Російського бізнесмена та засновника-менеджера Telegram Павла Дурова затримали у Франції. Це сталося напередодні, 24 серпня. Дурова затримали в аеропорту Ле Бурже. Це сталося одразу після посадки його приватного літака. За інформацією французького телеканалу TF1, бізнесмен у момент затримання був у супроводі охоронця та жінки. Затримання було проведене у рамках попереднього розслідування за французьким ордером на арешт. Дуров прибув до Франції з Азербайджану. До слова, Павел Дуров є громадянином Франції з 2021 року. Арешт здійснили правоохоронці з жандармерії повітряного транспорту. Дуров на момент приземлення уже був у розшуку. Ордер на затримання видала французька судова поліція. Причиною затримання став Телеграм. На адресу соціальної платформи пролунали звинувачення у сприянні торгівлі наркотиками та злочинами, пов'язаними із дітьми. Правосуддя вважає, що відсутність модерації, співпраці з правоохоронними органами та інструментами, які пропонує Telegram, одноразовий номер, криптовалюта тощо, робить його співучасником торгівлі наркотиками, злочинів проти дітей та шахрайства. Цей ордер на обшук діяв, якщо і тільки якщо Павло Дуров перебував на території країни. Цього вечора він зробив помилку. Ми не знаємо, чому, сказало ТФ1 джерело, близьке до розслідування. Знаючи, що він персона нон-грата у Франції, Павел Дуров мав звичку їздити в Емірати, країни колишнього СРСР, Південну Америку. Він дуже мало подорожував Європою і уникав країн, де стежать за Телеграм. Я ж нагадаю, Павел Дуров – засновник популярної на Росії мережі ВКонтакті. Це своєрідний аналог американського Фейсбук. 2013 року Дуров створив багатоплатформний месенджер Телеграм із начебто секретними чатами. За 11 років існування додаток здобув неабияку популярність у світі. Іноді нам може видаватися, що Телеграмом користується лише у пострадянських країнах, але ні. У січні 2021 року цей месенджер був найбільш завантажуваним неігровим додатком у світі. 24% загального числа завантажень припадає на Індію, за нею йде Індонезія з 10%. Уже рік потому глобальний портал «Статіста» оприлюднив статистику за 2022. Найбільше завантажень усе ще залишалося за Індією, далі йшли Росія, Індонезія, США, Бразилія, Єгипет і В'єтнам. У цьому списку є також європейські країни – Франція, Іспанія, Німеччина та Італія. Основна претензія влади Євросоюзу до Телеграму – зашифровані повідомлення. Дурову загрожує до 20 років ув'язнення. Затримання має міжнародний резонанс. Ймовірно, воно спрямоване на тиск на інші країни Європи з метою посилення регулювання месенджера у контексті боротьби зі злочинністю та тероризмом. Раніше у Раді вважали, що керівництво Телеграм має встановити діалог з українською державою, інакше влада має вдатися до блокування. Про особливості роботи Телеграм розповів голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. За його словами, масове використання Телеграм, зокрема органами державної влади та офіційними особами, є проблемою, яка буде дорого усім коштувати. Потураєв додав, що Телеграм є принципово немодернованою соцмережею, керівництво якої не вступає в комунікацію з державою. Також, за його словами, існує достатньо доказів, що Телеграм залишається афілійованим з Росією під впливом ворожих спецслужб. До цього десятки українських і російських телеграм-каналів зламали через бот для автопублікації. У дописі невідомі закликали скласти зброю та обрати мир.
Однак є нюанс. Під роздачу потрапили і російські телеграм-канали. Так, пропагандистські телеграм-канали публікували дописи і з таким самим сенсом закликали скласти зброю. Нині усі публікації вже видалено, однак хто стоїть за зламом ботів для автопублікації, наразі невідомо. Досить вже безкарності Телеграм, сказав один із слідчих, здивований тим, що мільярдер, знаючи, що його розшукують у Франції, все-таки вирішив приїхати до Парижа. Можливо, через почуття безкарності, повідомило одне з джерел, близьких до справи. Гендиректор Телеграм також перебуває у розшуку. Онлайн-обмін повідомленнями, запущений у 2013 році Павлом Дуровим та його братом Ніколаєм, зв'язок, у якому шифрується наскрізно, та головний офіс, якого розташований у Дубаї, позиціонував себе проти тренду американських платформ, критикованих за комерційну експлуатацію особистих даних. У Дубаї Телеграм захистився від державних правил модерації у той час, коли Європейський Союз і Сполучені Штати чинять тиск на великі платформи, аби вони видаляли незаконний вміст. Завдяки дискусійним групам, які можуть містити до 200 тисяч людей, обмін повідомленнями у Телеграм звинувачують у збільшенні вірусного потенціалу, неправдивої інформації та поширенні ненависті, неонацистського, педофільського, конспірологічного чи терористичного контенту. Якщо думаєте, що на цьому новини з росіянцями і медіабізнесом завершилися, то ні. Але з Франції ми переходимо до Америки. Фонд, пов'язаний з російськими олігархами Авеном та Мошковичем, допоміг Маску купити Твіттер. Про це йдеться у документі окружного суду Північного округу Каліфорнії. У 22-му році Ілон Маск купив Твіттер за понад 44 мільярди доларів, у чому йому допомогли банки, фінансові установи та фонди. У 24-му році суд США зобов'язав Маска оприлюднити список інвесторів. Згідно з документом, одним із сотні найбільших інвесторів у купівлі X, раніше Твіттер, є венчурний фонд 8VC. У цьому фонді працюють сини російських олігархів Вадима Мошковича та Петра Авена. Джек Мошкович, який з 24-го року має вид на постійне проживання у США, приєднався до фонду у 2018-му. Батько Мошковича – російський олігарх у аграрному секторі. Він заснував одну з найбільших агрокомпаній Російської Федерації – «Русагро». Син російського олігарха, президента Альфа-груп Петра Авена, Денис, за інформацією Forbes, працює у фонді з 22-го року, вже після того, як його батько почав потрапляти у санкційні списки країн Заходу. Засновник венчурного фонду Джо Лонсдейл уже прокоментував розслідування Forbes, назвав це замовною атакою лівих журналістів після того, як стало відомо, що він голосує за Трампа. Ну, звісно ж, усе пов'язано з політикою. На політику і на політичні погляди можна спихнути ледь чи не все завгодно. Але, зрештою, про інші деталі слухаємо далі. Я працюю з колегами різного походження – чоловіками та жінками з Айови чи Каліфорнії, з Техасу та з Аргентини, навіть близькі друзі та й союзники з Китаю та Ірану, та з багатьох інших місць, включаючи Росію. Ми познайомилися з моїм колегою Джеком, коли він був талановитим хлопцем, який кілька років тому закінчив Стенфорд. І відомий людям, яких ми поважали, як один із їхніх найяскравіших друзів. Мій партнер найняв його, і він став аналітиком. І за наступні роки швидко піднявся в нашій фірмі. Виявляється, його батько є успішним керівником сільського господарства в Росії. Його батько зараз в олігархічних списках санкцій. Але я не найняв його батька, я найняв його. Денис – друг Джека, з яким він виріс. Денис ходив до середньої школи у Великій Британії та навчався в Єльському університеті та Гарварді. Коли він закінчував магістратуру, провідна приватна фірма платила за це, і він планував піти працювати туди, але боягузи в тій фірмі побачили, що Денис має батька, який зараз у списках санкцій. І сказали Денису, що вони можуть більше не брати його на роботу, поки чекати рік або близько того, поки все не закінчиться тощо. Важко знайти справжні таланти, і ми були вражені. Денис не живе в Росії з 12 років. Чи варто притягувати його до відповідальності за вторгнення і виганяти цей дивовижний талант зі США? Коротше, підібрали росіян, з якими інші фірми не дуже то й хотіли працювати, а потім всі дружно купили соцмережу Twitter, перетворивши її на X, створивши платну підписку, повернувши мережу проросійських ботів. Того в нас таке виходить. У компанії, яка допомогла Ілону Маску купити величезну соціальну платформу,
чисто випадково працюють сини підсанкційних російських олігархів. Вони такі молодці, ну такі здібні, ну такі хороші. Подумаєш, сини дружків Путіна, з ким не буває. Тим часом Ілон Маск відреагував на затримання Павла Дурова. Зробив він це фразою «Уявіть, зараз 2030 рік у Європі вас стратять за те, що вам сподобався мем». Ну, але чого ми очікуємо від Ілона Маска, який працює з росіянами, що пов'язані родинними узами з пропутінськими олігархами, і ще й має нахабність писати, що Україна начебто має сідати і домовлятися про щось там з Росією. Точно не якоїсь адекватної реакції. Детальніше про міжнародну арену і медіа-скандали, назвімо це так, говоримо далі із нашим гостем. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок уже приєднався до нашого етеру. Пане Валерію, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтесь обговорити найважливіше. Дякую, друзі, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Пане Валерію, у нас нині з вами така трохи незвична тема, бо будемо говорити про інформацію та дезінформацію. Напередодні у Франції затримали російського бізнесмена Павла Дурова. На вашу думку, наскільки вагомою подією для Європи є цей факт? Подія світового масштабу, без перебільшення. Це, ну, я б відніс би її зараз, знаєте, до однієї з таких, ну, на рівні ставлю, вибачайте, але так само, як і війна, можливо, на Близькому Сході. Тому що там також нічна атака була, там також цікаво розгортається подія, але плюс-мінус контрольована. З Телеграмом очікувано. Очікувано, як саме і з TikTok, і, я думаю, така сама історія буде з мережею X. Я просто хотів би розділити зараз тут саме інформаційну пропаганду використання власників різного роду месенджерів з різними спецслужбами і для розуміння того, чи дійсно Телеграм працює на Росії. Телеграм в однаковій мірі працює на всіх. Це треба зрозуміти. Бо у нас в Україні давно несеться кампанія про те, що давайте закриємо Телеграм. І я зараз спостерігаю, як грантоїди в Україні губляться в думках про те, як же коментувати зараз цю саме подію. Коментар, який я вважаю, ну, плюс-мінус реальний до ситуації, це коментар Юрчишина, очільника Комітету з питань свободи слова, який сказав, що, ну, якраз тут наступає той момент, коли телеграм-канал буде контрольований. Тобто не буде він давати можливості, наприклад, російським спецслужбам використовувати його для обміну інформації для того, щоб вбивати українців. А у нас часто густо, ми ж помічаємо, що передають інформацію дуже просто до Росії про те, де знаходяться військові об'єкти, інфраструктурні об'єкти і так далі. Так само терористи по всьому світу дуже легко обмінюються інформацією за допомогою цього месенджера. Так само і ми в Україні. Дуже зручно користуватися цим месенджером для того, щоб коментувати, що відбувається. Наприклад, на відміну від WhatsApp. Ви не можете там нічого прокоментувати, там такої функції немає. Друге, ми дуже зручно нам використовувати цей месенджер для того, щоб збирати величезні кошти без перебільшення для наших ЗСУ. Але часто густо навіть в Україні користуються цим шахраї і збирають якісь анонімні телеграм-канали, незрозуміло і чому, і без звітності, і так далі. Це також проблема. Це реальна проблема. І давно ведеться мова про те, що кожен телеграм-канал має бути персоніфікований, персоналізований, і хтось має відповідати за той контент, який в ньому публікується. От про що, власне, йде мова? А не про закриття треба вести мову. Я особисто схиляю до такої позиції, і те, що Дуров став об'єктом прискіпливої уваги саме спецслужб, які визначають, що в цьому телеграм-каналі, в цьому месенджері дуже легко обмінюватися інформацією різного роду, ну, це так. Я не підтримую, наприклад, політику Фейсбуку, який просто-напросто за те, що ти сказав, або блокує твій пост. Ну, навіть в мене доходило до банально примітивного. Йому не сподобалася фотографія обкладинки з моєї останньої програми, яку ми проводимо в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Він її примітивно видаляє. От просто-напросто, там нічого немає взагалі. Ну, алгоритми Фейсбуку працюють надто жорстко. Але дійсно складно знайти золоту середину в умовах, коли ми маємо загрозу дуже величезної війни на Близькому Сході, яка зараз під пристальним, дуже прискіпливою увагою Сполучених Штатів Америки та всього світу. Коли Росія веде війну проти України і розповідає про те, що для них це священна війна, але вони не гребують вбивати дітей,
Тому дійсно Дуров потрапив в цю історію. Він має це розуміти, має бути відповідальним за те, що йому варто було б все-таки контролювати і чат-боти, і інші функції, які є в Телеграм, для того, щоб ними не користалися терористи. Це непросте завдання, але Дуров обрав для себе такий шлях. Я вважаю, що він потрапив дійсно під тиск ФСБ свого часу, коли залишив Росію, виїхав із Росії через соціальну мережу ВКонтакті. Але він, як на мене, не зробив достатніх висновків. І продовжував працювати із ФСБ, і його зустрічі із представниками силових відомств на Росії в Азербайджані, ймовірно, стали тригером його такого непростого рішення, коли він очікувано поїхав, ну для нього очікувано полетів до Парижу, де його затримали. Він це знав, що це буде, але і Росії саме цей його приліт до Парижу, як свідомий вибір, на користь Заходу. Ймовірніше, він отримав якісь більш сприятливі умови, або ну він просто не домовився з Росією, що він не буде це робити і так далі. Версій зараз може бути багато, але я думаю, що він ухвалив для себе рішення про співпрацю зі слідством. І тому, ймовірніше за все, Телеграм закритий не буде, а просто він буде напросто контрольований західними спецслужбами, що абсолютно нормально. Така сама доля чекає і TikTok, і я думаю, що і X. Бо про TikTok мова ж про закриття не йде. У Сполучених Штатах Америки мова йде про те, що компанія має продати, яка володіє, продати акції і взагалі продати TikTok американській компанії. Поки що там впирається, бо дійсно TikTok так само має такі ж аналогічні загрози, як і Telegram, але популярність цієї соціальної мережі просто ну, неймовірна, як однієї і другої. Так само і з Telegram-каналом. Тому ця історія для мене має особисто такий вигляд. І я, ну, знаєте, тут... А єдине, що додам зараз. Справа в тому, що вранці на затримання Дурова, та навіть вночі, швидше відреагували на Росії. Вони активно почали нагадувати всім, і Дурову в тому числі, але Дурову глибоко начхати на це, що він громадянин Росії, і він має повернутися додому, тут вольно дишиться, як сказав шаман, і, мовляв, все буде дуже в нього круто. І Медведєв розродився постом, і Даванков уже біля посольства у Франції. Ну, там дивні речі. Ну, не те, що дивні, а системно працює в цьому плані. Російська пропаганда працює системно. Я хотів би застерегти зараз українців, які мене дивляться, щоб вони адекватно оцінювали, наскільки можуть цю ситуацію. Мова йде не про те, як Дуров співпрацював чи не співпрацював з ФСБ, а як зараз використають у цей кейс росіяни для того, щоб довести, що Дуров є проросійський, що телеграм-канал – це проросійський месенджер і таке інше. Ним користувався, ще раз наголошую, увесь світ. Бо дуже багато зараз несеться примітивної, такої, знаєте, інфантильної, дитячої пропаганди, коли розповідають, що Телеграм там варто закрити і таке інше. Ну, як на мене, дурь несусвітня. Мені частину кожен має право на свою думку. У нас ми живемо у вільному світі. І те, що, ну, Телеграм... От, мені цікаві, знаєте, пояснення тих грантоїдів в Україні, які кажуть, що Телеграм треба закрити, і вони мають власні Телеграм-канали, де підписників там сотні тисяч. Ну, вовше, всі ж користуються, розумієте, цим меседжером. Ну, то закривайте, для чого ви не користуєтесь? Пане Валерію, а зважаючи на той факт, що це затримання відбулося у Франції, а критикували Дурова за ось ці зашифровані повідомлення, за поширення тероризму, викрадення дітей, інших злочинів саме на платформі Телеграм і Євросоюз, і Сполучені Штати Америки, а от затримання відбулося саме у Франції. На вашу думку, це нам щось говорить про авторитетність цієї країни от саме на міжнародній арені? Я думаю, що тут чисто історія не, ну, як, тут питання не в тому, де його затримали. Питання, хто має юрисдикцію щодо самого Дурова, а Дуров є громадянином Росії. Тому правоохоронці можуть чиняти проти нього дії. І це погоджена історія саме в Дурова. Друзі, от давайте ми трішки спробуємо, знаєте, відсунути пропаганду, подивитися на реальність речей. Дуров розумів і знав, що він потрапив під пильний огляд спецслужб. Ну, якщо хтось каже, що Цукерберг не співпрацює з ФБР, ну, вибачте, ну, це ж ну, абсолютно очевидно, і це нормально. Тому що коли ти контролюєш громадську думку, фактично, або формуєш там десятки мільйонів, то мільярдів людей, ну, ти не можеш знаходитися поза полем зору в спецслужб. Ну, це ж логічно. Коли ти там, наприклад, уже маєш мільйон, ну, то все, ти з тобою спілкуються спецслужби. Коли ти маєш 100 тисяч, за тобою слідкують спецслужби.
Якщо хто не знав, то я це повідомлю. І це нормально. Це нормально, це така нормальність у світі, тому що часто густо слідкують за тими, хто є лідерами громадської думки, для того, щоб вони не поширювали терористичні якісь наративи. Ну, це з цієї точки зору треба виходити до логіки. Приліт Дурова до Парижу, який знав про те, що там на нього вже виданий ордер на арешт, ну як можна розцінити інакше, як свідомий вибір? І говорити про те, що там Франція більше або менше, знаєте, там в Європі стала свідомішою, ну, це не про те. Це абсолютно не про те, це спільна з операція спецслужб і Дурова, і західних, і спецслужб усіх західних країн, і Дурова в тому числі, для того, щоб вже визначити, що Телеграм в такому вигляді, як він є, він існувати не може. Я, до прикладу, не виключаю, що ми разно чи пізно побачимо функцію відсутності в Телеграм-каналі коментарів. От просто ви там не зможете писати коментарі. Таке може бути, я допускаю. Вбити його не вб'ють, тому що це дуже серйозний, ну, ресурс, який коштує мільярди доларів. На це ніхто не піде. Ну, це нерозумно. Просто взяти, закрити, там, потопити всі сервери, то точно ні. Але, от, продовжуючи цю історію, є поки що неверифікована інформація про те, що спецслужби Росії активно почали видаляти свої контакти з Телеграму, і таку команду нібито дав Бортніков. Це треба перевіряти, за цим треба слідкувати. Але вже несеться. Я більше ж переконаний, що це точно є. Бо росіяни розуміють, що вони Дурова випустили. Вони йому поставили неадекватні вимоги, на які він точно не погодився, і тому полетів до Парижу для того, щоб там знайти захист. Я це розцінюю як захист. І йому спецслужби сказали, так, окей, прилітай, ми тут тебе зараз закриємо, щоб тебе там, не дай Боже, чого не сталося раптом. Там. Ми ж знаємо історії із Литвиненками і так далі. Тому росіяни мають дуже довгі руки. Але те, що йому вдалося виїхати до Європи, я так розцінюю. Ну, це для нього реально, ну, рятівне коло. Тому тут не про те, Франція, не Франція. Тут зовсім інша історія. Це, я вважаю, нормальна історія збереження популярного месенджеру, встановлення справедливості, дійсно таких помийок, як, наприклад, зараз X перетворилася в помийку. Ну, вибачайте, в телеграм-каналі теж лайна повно. Ну, чого лише вартують, да і українські телеграм-канали анонімні, які займаються повною дурнею. Ну, ми це про це знаємо. Ну, це врешті-решт треба брати вже під контроль, так не може бути. Але, звісно, хотілося, щоб влада цивілізовано це контролювала. В цьому про це проблема також буде. Я зараз оцінюю саме цю історію із Дуровим, як, ще раз наголошу, спільну роботу спецслужб Заходу. І Дурова в тому числі. Пане Валерію, а от ви частково вже зачепили цю тему, але вона насправді дуже цікава і мені здається, що стане упродовж тривалого часу актуальною для українців. На вашу думку, як бути звичайним українським користувачем платформи Telegram? Бо ж, направду, попри те, що у Верховній Раді неодноразово говорили про те, що варто заборонити цей месенджер на територію України, або якимось чином видозмінити його, все ж таки велика кількість українців зараз користується Телеграмом не тільки для того, аби отримувати новини з каналів, а й для особистих переписок. Я вже не говорю про те, що насправді для багатьох українців Телеграм – це, ну, лише не єдина можливість зв'язатися зі своїми родичами, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, і де інші месенджери можуть бути заблоковані, так? От, можливо, який рецепт, зважаючи на ці всі загрози, ви для себе обрали, і чим можете поділитися з нашими глядачами? Якщо ти написав своєму знайомому родичу на окупованій території «Вітаю тебе з днем народження», «Бажаю тобі здоров'я», повірте, ти абсолютно не цікавий, ні в жодній спецслужбі. Бо тут, ну, от ми реально часто натягуємося на глобус, я коли слухаю навіть там своїх колег, які там розкажуть, ну, друзі, давайте будемо трішки свідомішими і притомнішими. Інше питання, коли використовується месенджер для поширення інформації, яка становить загрозу для країни. Це так, це треба припиняти. І тут має слідкувати уже безпосередньо власник телеграм-каналу з цією інформацією. Яким способом? Давати, можливо, доступ до такої інформації спецслужбам країни, яким загроза це є. Навіть Україні. Неодноразово ГУР повідомляв про те, що, ну, він не може знайти контакти з Дуровим. От просто-напросто. Неможливо. В той же самий час, задайте історію доволі скандально із Вайбером, коли
Буданов сказав, що Viber – це так само проросійська там якась платформа, і компанія Viber дуже швидко відреагувала на це. Вони запевняють, що ні-ні, так не є. Тобто є зв'язок, і вже далі говорили, що з Viber можна працювати. З Telegram дещо інша історія. Я вважаю, що позиція Дурова тут була неправильна. Тому я просто можу від себе порекомендувати. Звісно, я не є останній станції і не претендую на те, що всі дослухаються, частина просто не пошле там мене кудись, знаєте, сказувати і будуть далі говорити, ти нічого не розумієш, Телеграм повністю під контролем ФСБ, ще раз наголошую, не повністю, проблема в іншому, у шифруванні повідомлень. І якщо ви хочете написати щось комусь, якусь інформацію, яка не становить загрозу ні вам, нікому, ви можете це робити. Я особисто так це розцінюю. Але, звісно, що, ну, користуючись будь-яким месенджером, будь-яким, без винятку, Сигнал, WhatsApp, Viber, Telegram, просто-напросто треба розуміти, що, де, кому і як ви пишете. Бо коли говорять, що ну от якийсь месенджер більш захищений, той менш захищений. Ну це все дурня, як на мене. Ну, Валерію, я хочу також поговорити про ще один медіаскандал, який спалахнув трохи раніше, який стосується уже американського медіапростору, але також і медіапростору у всьому світі, так само, як і Телеграму, адже фонд, пов'язаний з російськими олігархами, допоміг Ілону Маску купити Твіттер. На вашу думку, наскільки загалом це велика загроза загалом, бо ж зараз цей венчурний фонд виправдовується і намагається там розповідати про те, що та вони не живуть, оці росіяни, в Росії упродовж тривалого часу. Та ми не знали взагалі, чиї вони діти, і не знали, що вони діти пропутінських олігархів. От на вашу думку, наскільки це великий виклик для західного суспільства? Чи не заплутається він у цих наративах? Звичайно, заплутається, плутається давно. І коли ми, наприклад, говоримо про там заборону Телеграм, чи обмеження його якихось функцій і так далі, ну, нам треба не забувати про те, що російські телеканали працюють в світі. Телеканали. Це, ну, вибачте, де несуть таку хінію, що вона взагалі на голову не налазить. Але це сприймають як за правду. Історія з Ілоном Маском, вона також дуже цікава в тому плані, що Ілон Маск також співпрацює із спецслужбами Сполучених Штатів Америки. І в тому числі з нас. Це є офіційні повідомлення, вони відомі, тому це не є ні до кого секретом. І Ілон Маск цим спекулює дуже серйозно. Але да, він часто робить заяви, які, ну, не лягають в логіку здорову, наприклад, українців. Але вони багатьма сприймаються на Заході, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки в тому числі. Ну, до прикладу, стосовно там припинення війни, покарання винних і так далі, тому подібне. Ну, чим же ж винувати діти? Я ще просто не встиг ознайомитися з коментарем власника цього венчурного фонду. Коли пані Софія зачитувала його, я просто сміявся, вибачайте. Ну, от реально, коли ти розумієш, я з 12 років він проживає в Сполучених Штатах Америки, а він Божим духом харчувався. От реально. Він за чиї гроші навчався? Або приватна компанія, яка навчала там іншого, вона ті гроші платила. Чи ви не знаєте, де той інший народився і хто в нього батько? Ну, вибачте, це така дурня, коли керівник фонду намагається просто зробити всіх лохами у світі. Ну, це рана історія дуже неприваблива. І це якраз є загроза того, що відбувається така підміна понять. Дуже хотілося б, звісно, щоб в Сполучених Штатах Америки взагалі всі ті підходили до питання санкційної політики не вибірково. Тобто, якщо ти росіянин, то тобі блокують. Хтось може назвати це там фашизмом або расизмом і так далі. Ні, це не так, тому що це теж маніпуляція. Ми повинні зрозуміти одну просту річ, що ідеї Карамурзи і Яшина про те, що санкції мають бути персональні, які вони давно просувають в Сполучених Штатах Америки, а це, нагадаю, що відомий ще 2000, от зараз не пригадаю, який рік, список Магнітського, який просував ще Борис Німцов, а потім і Навальний. Ідея заключається в тому, що не можна поширювати на Росію санкції секторальні або загалом до всіх росіян, мають бути персональні, вибіркові. Так навіть це не працює. От щоб зрозуміли. Список Магнітського, американці, він у вас ухвалений, він не працюючий. От історія з цим венчурним фондом, вона якраз є показовою. Тому треба змінювати підходи до того, що російські гроші не повинні проникати на Захід. Зараз, до прикладу, у Європі точиться дискусія, та й загалом у світі, вже третій рік поспіль, про те, як ми можемо використати гроші російських
олігархів Росії, які вони заробили на вуглеводнях для того, щоб компенсувати всі ті збитки, які задала Росія в результаті терористичної війни проти України. На Заході немає єдиної думки. Американці обіцяли, там вже закон навіть не запрацює до кінця року, про те, що вони конфіскують близько там, 8 чи 9 мільярдів доларів на користь України. Де вони? Їх немає. Європа так само говорить. І коли вони розповідають, о, так круто ж, дивися, доходи від цих активів будуть використовуватися для фінансування, давайте ми вдумаємося в цю історію. Це добре. Ми себе тішимо тим, що хоч щось ми отримали. Мовляв, дивіться, на Заході як круто спрацювали. Але це трішки не так. Трішки не так. Так само історія із, м'яко кажучи, трішки. Із цими двома співвласниками, мають вони там робітниками цього венчурного фонду, які ну, однозначно, що гроші таким чином вимиваються, відбілюються на Заході. Тому що часто, ну, хто, можливо, знає, стикався з цією історією, то підтвердив, то ні, то повідомив, що для того, щоб, наприклад, відбілити там $10, то власники 10 доларів часто готові віддати більшу половину. От у нього умовно $10 є чорних зароблених на якомусь там чорному ринку. Він приходить в банк, каже, я тобі подарую половину, хочу тобі подарую $9 з 10, мені треба один повернути, але в білу. Навіть такі є схеми. І це біда усього світу. І в цьому плані потрібно працювати. Тому поява інформації про те, що Маск був замішаний в цій історії, так, це скандально. Але я думаю, ну, переконаний, вона закінчиться нічим. Поки що на даному етапі нічим. Десь, можливо, Маск закриє свого рота, буде не так часто коментувати повідомлення у мережі свої X. Ну, на цьому все завершиться. Але я хотів би дійсно, щоб зараз адміністрація Джозефа Байдена, ну, звісно, вона на це поки що не піде, бо там вибори, все-таки порушила. Було питання про те, в що перетворилася мережа X. От просто-напросто. Бо, ну, це просто треш, відверто кажучи. Пане Валерію, я вас тут дуже підтримую, насправді, цю думку. Я теж вважаю, що Твіттер тепер не такий, як був раніше. Але, зрештою, з приходом Ілона Маска до влади, скажімо так, і перетворенням Твіттера на X, і величезна кількість змін сталася, зокрема, Ілон Маск порозблоковував величезну кількість ботів, які працюють на американський медіапростір, на український, ті, які пишуть, все пропало, все дуже погано, влада погана, ми погані, треба сідати, домовлятися, щоб був мир. Ну, це стандартні наративи російської пропаганди. І, знаєте, у цьому плані я хочу вас спитатися, незважаючи на те, що Твіттер зазнав величезних змін, все ще мільйони користувачів користуються цією платформою по всьому світу. І той факт, що росіяни причетні до купівлі величезної мережі. Як, на вашу думку, він може змінити нашу реальність у всьому світі? Тому що ми знаємо, як через інтернет росіяни, наприклад, намагалися впливати на американців перед виборами, як вони намагалися впливати на українців. Ми, зрештою, знаємо про те, що для росіян фабрика тролів, яка працює різними мовами, уже навіть українською майже без помилок, це для них звичне діло. Вони запускають ось ці інформатаки, навіть дезінформатаки, з приводу і без, як то кажуть. Ну, я вам хочу, вибачайте, що якщо так скажу, не в образу, відкрити секрет або просто, ну так, за алегорію сприйміться. У Фейсбук та сама історія. Кількість ботів у Фейсбук просто неймовірна. Зважаючи на те, що в мене там свого часу грохнули мою сторінку, ну я не дуже жалкую про це. Так. Я там завів нову буквально півтора року тому, там є якась невелика кількість підписників, тобто вона не надто популярна в Фейсбук. Ну, я і не претендую, тому що там дуже важко поширювати контент, коли ти хочеш написати, я ж щойно вам приклад наводив. Ну там взагалі дурь така, що це жахи, блокується все. Але чомусь працюють активно боти, які кажуть про мир, там, про погану владу і так далі. Ми маємо право і критикуємо владу за помилки, однозначно. Але вони є. І їх просто, ну, величезна кількість. Тому питання до всіх соціальних мереж. До одних більше, до одних менше, звичайно. Але є питання. Бо алгоритм Фейсбуку сьогодні не розрізняє бота живу і неживу людину. Тобто верифікація як така не відбувається. Вони відкриті, ці боти. І це російські боти, очевидно. Про це добре багато хто знає. Мережі X – схожа історія. І це дійсно є проблема, з якою потрібно працювати. Вплив на світ буде дуже серйозний. Я не виключаю, до прикладу, що
зараз мережа X використовується в тому числі, буде використовуватися і використовувалася для того, щоб, ну, у випадку програшу Дональда Трампа збурити суспільство на громадянську війну. Тим паче, ні, я не обмовився, я точно, ну, зараз говорю саме про це, тому що такі загрози існують, і Росія буде активно цьому допомагати, цьому співпрацювати, і будуть писатися пости, типу, американці це роблять англійською мовою, і мережа X в Штатах дуже-дуже популярна. І вони зможуть це дуже легко використати. Вона не так популярна у нас саме через те, що вона, ну, трішки, скажімо так, поводить себе, як ви кажете, пані Софія, некоректно по відношенню до нас саме через атаку бути. Тому проблеми є. Я не випадково зараз говорю про Телеграм, що він не є якимсь винятком. Він є системним прикладом. І от саме вплив, ну, російських грошей на цю всю історію, інших, він якраз, знаєте, піднімає таку дискусію в суспільстві, яку ми проводили минулої п'ятниці, про цінності та прагматизм. На превеликий жаль, зараз от власники компаній, вони, ну, просто розділяють ці всі речі. Роблять в чорне і біле. Тут тобі цінності нема, але коли прагматизм, то це можна зробити. Так, світ такий, він непростий, він доволі складний, і треба знайти оцей баланс, але його дуже-дуже важко знайти. Зараз явно відбувається протистояння автократичного тоталітарного режиму із демократичним світом. Демократичному світу важче вижити, тому що плюралізм думки, свобода слова, вони суттєво заважають йому в цьому, так говорять. Розумієте, до чого парадокс доходить? Це заважає існувати демократичному світу. І я бачу зараз дуже багато маніпуляцій на цьому тлі. Тому X несе точно такі самі загрози. Для того, щоб цього не допускати, треба проводити дуже серйозний діалог із суспільством і пояснювати, що рішення, які ухвалюються тією чи іншою владою, воно є справедливим і нагально необхідним до нинішніх умов. Але ми цього не бачимо, навіть і у нас. Ну, бачите, пане Валерію, я собі дозволю підбити найважливіший підсумок нашої з вами розмови – це медіаграмотність і критичне мислення у будь-якій соцмережі. Нам це зараз важливо, нас намагаються розхитати, якимось чином подавити на емоції. Тож у будь-якому випадку, яка б соцмережа не була, перш за все, перевіряємо ці повідомлення на правдивість. Вам, пане Валерію, дякую за те, що традиційно знаходите час для наших етерів. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку. І бачите, про таке ми з вами говоримо не дуже часто, але це насправді дуже і дуже важливо оцінювати весь той контент, який ми споживаємо. Знаєте, то таке собі своєрідне кліпове мислення, коли ми споживаємо інформацію у величезних обсягах і споживаємо її дуже швидко завдяки таким соцмережам, як Facebook, Instagram, Телеграм, TikTok. Тож будьте обачні. Кожного разу, коли бачите якісь коментарі про те, що все пропало, все дуже погано, інформація від кума, свата, брата, вуйка, обов'язково її перевіряйте на правдивість, а якщо вона намагається давити на ваші емоції, залякати вас, пригнітити тощо, то за краще видихніть, порахуйте до 10 і спитайте у себе, навіщо автор намагається тиснути на ось ті мої емоційні кнопки, які зараз і так дуже і дуже напружені. Скажімо так, бережімо себе, бережімо наш інформаційний простір і не даймо ворогу здійснювати і доводити до успіху ті дезінформ-атаки, які він практикує ще до повномасштабного вторгнення, а під час Великої війни вони однозначно дуже і дуже посилились. На завершення нашої етерної години традиційне наше нагадування. Я попрошу колег показати нашу найважливішу стрічку з усього цього ефіру. Дякую, це допомога українським силам оборони. Які б новини ми з вами не бачили, про що б ми з вами не говорили, топ-тема, тема номер один на порядку денному наших з вами етерів – це допомога українським силам оборони. Зараз на черзі у нас збір для сил спеціальних операцій на 10 безпілотників. Безпілотників, до речі, українського виробництва, які можуть залітати глибоко в тил до окупантів, точніше на 50 кілометрів, але у надійних руках і за хороших умов можуть летіти значно глибше. Це нам хлопці гарантують точно. Ми не можемо детальніше розповідати про цей підрозділ, який на фронті робить смерть ворогам, але я можу повідомити вам, що у цьому підрозділі воює наш друг і наш колега, який зараз боронить країну від ворога. Тож це за честь оголошувати інформацію саме про цей
збір. Ви можете приєднатися до нього за QR-кодом або посиланням, яке зараз з'явиться на вашому екрані. За посиланням знайдете також звіти за збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали. Ну і на сам кінець важливі деталі. 430 тисяч гривень необхідно для того, аби закупити усе хлопцям потрібне, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали майже половину від цієї суми, а точніше 47%. Приєднуйтеся, будь ласка, до цього збору, якщо у вас є така змога. Я дякую тим, хто вже скидає гроші на українські сили оборони, на збори саме 24-го каналу. І я також закликаю вас, якщо у вас є таке бажання, то поділитися цим збором із друзями, з рідними. Ми з вами знаємо, що що поширення, вони також дуже і дуже важливі, тому що якщо у когось зараз немає змоги долучитися до збору, то у його друзів або рідних, можливо, вона все ж таки знайдеться. Саме тому поширення важливі. Дякую вам за кожен ваш внесок. Це дуже і дуже цінно для команди 24-го каналу і дуже важливо для українських сил оборони. Дякую вам і за те, що були зі мною цієї інформаційної години. Зараз наша невелика традиційна перерва, після якої повертаємося до цієї студії, тож у жодному випадку не перемикайте.